Яку допомогу ви робите для України, Арсені? Дякую. Ну, от останнє запитання. Дивіться, я не хочу займатися саморекламою. Зайдіть, будь ласка, на сайт моєї фундації, це фонд Open Ukraine, відкрий Україну. Там є повністю вся інформація про те, про десятки мільйонів, про масу обладнання, яке фактично щотижня я постачаю на прохання наших військових, на прохання тих людей, які захищають нашу країну. Тобто я бачу свою місію з двох частин. Перше, те, що я можу зробити, я роблю через фонд. От тільки війна почалася, ви знаєте, от ви мені зараз задали запитання, почалася війна, і я думаю, а що я можу зробити? Я не знав, що я можу зробити. Перше, що я зробив, перерахував з власного рахунку. Буквально це було декілька днів. 100 тисяч доларів зразу віддав на Національний банк, на Міністерство оборони України. Ще тоді не проходили доларові платежі. Чому я про це кажу? Да? Хтось скаже, от він себе рекламує. Дорогі друзі, рекламуйте всі себе так. От всі. Друга частина моєї роботи. Це, ну, я назву її так, міжнародна політика, тому що я не залучений ні до органів державної влади, ні до системи управління країною. Ну, у нас є влада, держава, вони знають, як управляти і без мене. От, тому друга моя частина – це зовнішня політика, як голова фонду, як голова Київського безпекового форуму. До речі, в понеділок буде подія в нас. Тобто я звертаюсь до всього світу, і це всі ключові канали світові, які запрошують, це маса конференцій міжнародних. Тобто я виконую те, що я можу робити, те, до чого я маю знання, вміння і велике бажання допомогти країні. В понеділок буде визначна подія, Київський безпековий форум під моїм головуванням робить, буде лекція першого Нобелівського лауреата в Україні. І там будуть і представники наших військових, і будуть представники Азова. Я очікую, що там, ну, буде дуже серйозна подія і внутрішньо, і зовнішньополітична. Тобто, в мене прохання, щоб відповісти вам на це запитання так. Це запитання навіть не до мене, а про те, як ми сумні будемо відповідати на запитання після нашої перемоги, що ми робили. Робіть кожен, хто що може.